Ну що ж, гра розпочинається. Віктор Туркін і Єгор Сиранов стали на точку вкидання. Кременчук це вкидання виграє. Поїхали. Перший період п'ятого матчу фіналу розпочався. Сиранов вкидає шайбу в зону. Васильов випереджає зараз і Монса, і Кутугіна. Шайба у Кременчука. Сиранов відкривається, але йде кидок по воротах Андрюхова. Кидок неточний. Козаковцев перехопив Донбас шайбу. І передачка під червону лінію. Ніхто із донечан шайбу не зачепив. Ну що ж, першу зміну відіграли обидві команди. Зараз шайба знову приходить до воріт Донбаса. І знову боротьба під бортом за неї. Гравців Донбаса тут побільше. Але ось підтягнулися хокеїсти Кременчука. Побілєв. Все ж таки Донбас цю шайбу відбирає. Ну і свисточок. Олександр Пупс незадоволений тим, як закінчився цей епізод. Сергій Віттер, як бачимо, в новій бейсболці. Дуже мало часу між четвертим і п'ятим матчами. Через день ігри пішли. Ну, власне, так вони і були, але між матчами першими в Кременчуці та у Дружківці два дні було. Щось виправити можна тільки на ходу, так би мовити, по дорозі до Кременчука. А ну, Сергію Віктору потрібно було вирішувати питання із відсутністю голів у двох попередніх матчах. Кидок по воротах. Це Шишлянніков. Шайба у Донбаса, але на його половині майданчика потрібно було повернутися до своїх воріт. Ну і тут уже Кременчук буде розгортати свій вихід в атаку. Коробов його розпочинає. Нікіта Буценко пригальмував суперника. Пангело Вілдашев шайбу на Ілю Корінчука. Корінчук кидає з середньої зони. Навіцький все бачив. Мільохін під'їхав на п'ятак. Грає Навіцький у стрибку. Шайбу накриває. Трішечки зараз неочікувано для В'ячеслава шайба до нього прилетіла. Спиною до його воріт Нікіта Мільохін перебував. Але Мільохін заряджений на гру, вочевидь, в напрямку воріт. І зараз загострив ситуацію. Донбас заробив вкидання в чужій зоні. Кидок по воротах. Міняє свій склад Донбас. Вочевидь, Кременчук робить те ж саме. Дуже цікаво побачити сьогоднішню гуру. Дуже цікаво дізнатися, чи будуть обережними сьогодні команди Сергія Віттера і Олександра Савицького, чи той таки залихватський хокей, як в перших двох матчах. Тут на айсберзі ми з вами побачимо момент у серії надзвичайно відповідальний. Входить Костіков у зону, кидає. Навіцький відбив. Шайба в грі. Костіков бореться із Кришпінцем. Підбирає Разумов. Сольні проходи Костікова вкотре створюють загрозу. Вміє 14 номер Донбаса ось так сам протягнути шайбу і створити момент. Ну, зараз кількістю взяли кременчужани. Кисельов шайбу викидає з зони. Тут Кутугін, захисник Донбаса. Монс. Євгеній Монс підбирає шайбу. От свіжість Корінчука і Монса, якщо, звичайно, у них немає надто великих проблем після тих ушкоджень, які змусили їх пропустити попередній матч, звичайно, має стати певним джокером в рукаві, а може навіть двома джокерами в рукаві Сергія Віттера. Подивимося, як складеться далі. Кидання виграє в своїй зоні Донбас.
через лівий край. Козаковцев просив передачу під чужою синьою лінією, але партнер не побачив можливості віддати цей пас. Толстушко буде першим на шайбі, але Монс грає в корпус. Все ж таки у Солода Толстушка підтримка була серйознішою. Грицьких пас вперед. Ну, з великим рахунком точно. Ох, який кидок від лицевого борту виходить. Передача або кидок, але Андрюхову довелося грати і реагувати на цей момент. Суперник за воріт фактично направляв шайбу на п'ятак. Новицький. Новицький ключкою. Стоючи на колінах у воротах, ключкою віддає партнерам. А тут уже Ілля Андрюхов випускає шайбу на лід, але свисток пролунав на мить раніше. Кидання в зоні Донбаса. Стає на точку зараз Бірюков. Проти нього з боку Кременчука Максим Волков. Волков вигризає цю шайбу, як і годиться людині з таким прізвищем, на зубах. Шишлянніков. Донбас шайбу відвоював. Волков повертає шайбу Кременчуку в середній зоні. Без просування вперед. Волков ще раз входить в зону, Бірюков ключку вставляє, падає Волков. Пангелов Юлдашев із шайбою по борту. Вилітає шайба з зони Донбаса, але вона все ще під контролем хокеїстів Кременчука. Зараз момент в дальній нижній кут цілив Євгеній Чемірілов, втягнув щиток Андрюхов. Шайба проходить повз ворота. Нікіта Буценко повів Донбас в атаку. Буценко, Новицький відбив. Підбирає шайбу Чемірілов. Кидок Буценка був небезпечним, тому що Новицький не бачив шайбу. Буценко не дотягується тут у боротьбі з бойових. Ну і офсайд у Кременчука. Жвавий початок як для п'ятого матчу серії, і як на практичну відсутність часу на відновлення і відпочинок. Команди б'ються за золото національного чемпіонату, за чемпіонський кубок, і дістають хлопці сили. Відкривається у них і друге, і третє, і надцяте дихання вже. Донбас виграв кидання. Перші 5 хвилин цієї гри позаду. Ще одне вкидання ми з вами побачимо. Андрія Денискіна нам показують. Один із представників грізної ланки Кременчука, Коробов, Денискін, Дубінін. Ну і зараз він на льоду із партнерами. Андрій Денискін найкращий бомбардир плей-офф. 15 очок у нього, 7 плюс 8. А його партнери по ланці в трійку входять найкращих бомбардирів в рішальній стадії сезону 19-20. Разумов. Знову Донбас вперед іде. Разумов на ривок Козаковцева. Козаковцев не встиг. Туркін встигає. Але Туркіну доводиться із суперником боротися біля борту. Тут ковзаном гравець Кременчука точну передачу віддає. Кожевніков має зараз шайбу взяти під свій контроль. Віддає Журавльову. Журавльов не викидає із зони. Кременчук чіпляється за шайбу. Падіння гравця Кременчука. Вже вдруге у цьому матчі в чужій зоні. З власної ініціативи кременчужани падають, але вони і не протестують. Боротьба за кожну шайбу плече в плече, тому тут падіння можуть бути не тільки через якісь порушення правил. Кидок в бік воріт Новицького. Це тепер ростає у боротьбу в куті майданчика. Монс впав у боротьбі з Григоряном. Григорян бореться вже з Бірюковим. Киде Козаковцев. Несильний кидок. Новицький шайбу бачив. Прокидання з боку Кременчука.
шайба після вкидання Донбасу дістається, лягає Кисельов під передачу, швидше за все, від Григорєва. Але шайба у партнерів Андрія. Теска Бірюков зараз намагається в чужій зоні накрутити суперника. Тримає довго шайбу. Відкривав Сігарьов. Сігарьов зараз отримує передачу. Кременчук перехоплює. Не вийшло покомбінувати Донбаса, або до справді небезпечного кутка довести справу біля чужих воріт. Зараз подарунок. За своїми воротами Андрій Григорєв віддав шайбу супернику. І Андрюхову довелося працювати. Кисельов знову за воротами Ілі Андрюхова. Туманно на айсберзі. Не знаю, наскільки це створює труднощі голкіперам. Сподіваємося, що їм все добре видно. Нікіта Буценко із шайбою. Буценко на правий край. А там прокидання. Ілля Корінчук не встигав рвонути за шайбою після цього пасу. Ще раз кидок Кисельова після того, як він шайбу у Григорєва відібрав. Отут під бортом. Зараз Андрій Григорєв уже не чекає на зближення із суперником. Одразу викидає. З зони, щоправда, викинути не вийшло. І ще раз захисники Донбаса гасять цей спалах активності Кременчука біля воріт Іллі Андрюхова. Прокидання. Відповідно, Донбас свій склад змінити не може, а Кременчук випускає зараз свіжу п'ятірочку. А із Нікітою Буценком буде боротися Максим Волков. Григорій з шайбою. Донбас виграв це вкидання. Зараз обережненько на Корінчука, щоб знову прокидання не було. Вийшло без прокидання, але Ілля Корінчук до шайби не встиг. І ось набирає ходу Євгеній Чемірілов. Чемірілов сьогодні чи не найактивніше себе проявляє у цій фінальній серії. 37-й номер Кременчука. Вже декілька китків по воротах Донбаса. Ну і найперший був, очевидно, Чемірілова найнебезпечнішим. Зараз, звичайно, не було тієї гостроти. Ще раз кидок Чемірілова. Гострий кут. Ну, накочувався Тимур Гриценко. Чемірілов міг на партнера розраховувати тут. Вийшло так, що і Андрюков шайбу відбив. Кидання відбулося в середній зоні. Григорян завантажує володіння суперника. Денискін пішов боротися, але до шайби не встиг. Вона знову у Кременчука. Володимир Алексюк. Донбасу потрібно вийти із зони. Ось зараз можна знову боротися. А за шайбу Костіков. Костіков переграв зараз Коробов. Далі в зону закидає Олександр. І Донбас відзахищався. Віктор Захаров. Віктор Захаров тут двічі у фіналі забивав. Власне, Донбас тільки тут у Кременчуці забивав у фіналі. Приємні спогади для команди Сергія Вітера. А зараз блокується кидок від Денискіна. Пангелов Юлдашев прийняв на себе шайбу. Вилучення буде. І вилучають форварда Кременчука. Найрезультативнішого гравця в плані закинутих шайб у фіналі. Артема Дубініна. За грубість. Так, а вилучення то насправді обопільне. І Дубінін вилучений, і у Донбас також вилучений гравець. За грубість одразу намагаються арбітри загасити будь-які прояви агресивності. Так, ну і Кобелєв у Донбаса покараний. Ви бачите, поки партнери боролися за шайбу, хлопці неабияк поштовхалися. Thank you.
Вкидання відбулося. Вже дуже небезпечно. Було і відбиває Андрюхов. Відбиває Андрюхов. Ворота злітають з місця. Ну, там питань до голкіпера Донбасу ніяк не може бути. І суперечок відбивав він цю шайбу, подивіться. Ось тут трішки загубив ворота Андрюхов, потім знову ось цей кидок від Кисельова за воріт, повертає на п'ятак, Андрюхов кут закриває. Ну, в цьому рятувальному пориві рамку сунув ненароком голкіпер Донбаса. Кидання. Ще раз кидання біля воріт Ілі Андрюхова. Так, чекаємо на вкидання, але щось там потрібно виправити з персоналом арени. Спілкуються арбітри. Так, ну і зараз виникає необхідність все ж таки тут зачистити лід, там кров. Із кров'ю на майданчику грати не можна. Ось вони результати боротьби у фіналі. Гулі, синці, ну і кров на льоду. Зараз приберуть цей тривалений сніг і гру команди продовжать. Ілля Андрюхов починає рухатися по майданчику, щоб не змерзнути, поки пауза у грі. Розминається голкіпер Донбаса. Зараз біля його воріт буде вкидання. Віталій Лялька, ось ви бачите, він разом із командою грати не може, але їздить на виїзні поєдинки. Віталій Лялька, він сьогодні не у службовій формі, що називається. Так, ну і ще раз момент Миколая Кисельова. Очевидь, після цього зіткнення Кисельова на шляху до лави і кров, мабуть, з'явилася. Ну що, велике прибирання у нас тут майже завершено. Тимофій Савицький підійшов до бортика, але він не виходить на майданчик. Але також рухається разом із Глібом Варавою на лаві. Адже в будь-який момент, все ж таки, головний тренер Кременчука може хлопців кинути у бій. На шатирочку трішечки понюхати для того, аби
не засинати на льоду. Ну і ми з вами сподіваємося на те, що зараз якнайшвидше все закінчиться з цим прибиранням майданчика. Тому що, звичайно, темп збивається ось цією паузою. Переглянувся Олександр Савицький, Сергій Вітер. У них заочне протистояння, протистояння ідей, протистояння тренерських ходів. На льоду вони нічого вирішити не можуть, на льоду за них вирішують їхні підопічні хокеїсти Кременчука і Донбаса. І триває наша битва в цьому тумані, немов на якомусь рок-концерті сьогодні Кременчук і Донбас на арені Айсберг. Виграв Донбас в кидання з середньої зони. Зараз Туркін, Новіцький від цього борту. Шайбу виловив пасткою. Ну і ще раз цей момент. Туркін перевіряє зараз Новіцького на уважність. Той уважний був, Сигарьов виграв кидання для Донбасу, Шишляніков з повітря спробував переправити шайбу ворота, не дали йому влучити ключкою по ній. Половина першого періоду, добігає зараз 10 хвилинка першого до свого завершення. 0-0 в п'ятому матчі фіналу плей-офф УХЛ. Грицьких встигає першим до шайби, встигає віддати передачу з-під суперника, але прокидання, прокидання з боку Кременчука. Повертається гра до воріт В'ячеслава Новіцького. Тут буде вкидання, стає на точку Донбаса Андрій Бірюков, Олександр Пукс у Кременчука. Ну, ще хвилину грати 4-4 суперникам. Ну і Бірюков, але тепер уже проти Гриценка. Виграє шайбу для Донбасу Бірюков. Чекає на передачу, отримує її. Монс. Монс на синю лінію. Від синьої лінії кидок. Приймає Гриценко на себе. І ще кидок! Повз ворота Новіцького. Кидав Бірюков. Монс. Монс спробував об'їхати Григоряна, той не дав себе обіграти. Монс бореться тепер уже із Григоряном і з Волковим. Кременчук відзахищався. Кожевніка в середній зоні гальмує суперника. Григорян із шайбою. Передача під чужу синю лінію. Кременчук увійшов у зону. Донбас шайбу перехопив Нікіта Мільохін. Мільохін кидає. Повз ворота Новіцького. Знову шайба приходить до Мільохіна, але тепер проти нього двоє суперників бойових. Бойових зіграв точно на Волкова, але той шайбу не зупинив у повітрі. Обидві команди грають повними складами зараз. У нас знову повний боєкомплект. 5-5 на льоду. Денискін собі на хід прокидає. Андрюхов Григорієву. Григорієв по борту. Поспішне рішення. Там суперник тільки стояв. Але у Григорієва на хвості також опонент висів. Неточна передача на Дубініна. І Костіков в боротьбі з Коробовим шайбу відвоював. Змусив Кременчук зупинити цю атаку. Андрюхов Григорієву повертає.
Знову Андрій під тиском суперника опинився, але цього разу викидає Андрій Григорій шайбу із зони. Вона повертається туди, але Кобілєв у відносно спокійній зараз обстановці приймав цю шайбу. І полетів Віктор Захаров на широкому кроці, капітан Донбаса, до чужих воріт. Ну і немов на баскетбольному вкиданні. Зараз Новіцький і Костіков зійшлися у повітрі. У голкіпера Кременчука є право Карлоскіш грати рукою. Він зіграв, шайбу виловив. Ну і знову в боротьбі Новіцький із Монсом цього разу. Так, ну і відганяє гравців Кременчука зараз Олександр Севрук. Кидання буде біля воріт Кременчука. Новіцький зараз поправить свою амуніцію. Все, можна поновлювати гру. Шайба Донбаса з кидком. Блокується кидок. І ще кидок, ну, повз ворота Новіцького. Кожевніков зону закриває. Ух, тут в Казаковцева приїхав Григорян. Все ж таки Кременчук шайбу із зони своєї викинув, але вона стає здобичю хокеїстів Донбаса. Ну, тут втрата у Донбаса перед своїми воротами. Шишлянникову вдалося підчистити свою помилочку тим, що він якраз шайбу одразу і зіграв. Шишляніков уже з Григоряном б'ється біля воріт Кременчука, але Григорян ефектно маневруючи тікає від Олега Шишлянікова. Як колобок від бабусі та дідуся. Хрішпінс. Сезонов. Блокують кидки і хокеїсти Донбаса. Шайба в воротах опиняється і з нею туди буквально падає Ілля Андрюхов. 1-0 на користь Кременчука. Ось так відкриває рахунок Кременчук. І зараз на повторі будемо розбиратися, як це сталося. Ще раз Сазонов кидає, блокує кидок Кобілєв. Ну і далі трагедія маленька для голкіпера Донбаса. Залітає шайба в ближній кут. По-моєму, Сазонов автор її. Ось він кидає і впав уже в рот Андрюхов після того, як шайба там опинилася. В ближній кут. Ілля Андрюхов пропускає цю шайбу. Але будуть дивитися відео Артем Корепанов і Андрій Севрук. Ну, ми також залюбки б ще раз подивилися повтори, якщо колеги можуть показати. Артем Корепанов зараз дуже уважно дивиться монітор. Ще раз. Сазонов блокує Кобілєв. Ну, а потім шайба залітає в кут воріт Ілі Андрюхова.
Чайб зараховано 1-0. Ну і Кременчук повів у цьому матчі 1-0 в п'ятому поєдинку фіналу, в якому Кременчук приймає Донбас. 6:27 грати в цьому періоді. Встигає партнер Ліна Дрюхова першим до шайби. Толстушко. Кременчук розпочинає свій вихід в атаку. Відбив Андрюхов. Через правий край. Пішов Донбас вперед. Костіков. Костіков проти Григоряна. Костюкову повертає шайбу, але він в боротьбі з суперником. І Кременчук змушує Донбас повертатися до його воріт. Григорьєв від Коробова тікає, віддає передачу Андрій Григорьєв. Прокидання. Ну і підсумку автор голу Дмитро Сазонов. Так, його кидок досяг мети. Леонов і Хрішпенс у нього в асистентах. Знову Кременчук в обличчі Тютченка влітає в зону. Сильов залишає команду в атаці. Кидок з гострого кута. Ілля Андрюхов демонструє свою впевненість. Зараз йому дуже потрібно, щоб партнери, ну і він сам, переконалися в тому, що сталася прикра несподіванка. Ну, звичайно, цей гол настрій не поліпшив підопічним Сергія Вітера. Їм потрібно забити. Дуже важливо Донбасу забити після двох безгольових матчів. І зараз пропустивши, щоб все ж таки крила свої розправити, так само як Кременчук, трішки вільніше зіграти. Кременчук зараз на своєму льоду, зрівнявши рахунок у серії, психологічно трішки переграє Донбас. Вкидання ще раз в зоні Донбаса. Казаковцев. Казаковцев відібрав. Казаковцев. Падає Казаковцев. Вилучення буде за підніжку у Кременчука. Так, ну і ми побачимо перший момент, коли хтось з суперників сьогодні гратиме у більшості. Казаковцев так пролітав перед воротами на відстані, що партнерам В'ячеслава нічого не залишалося за великим рахунком, окрім того, щоб правила порушувати. Ще раз Казаковцев. Так, ну і вилучений у Кременчука Андрій Леонов. Ну що ж, Сергій Вітер після четвертого матчу говорив, що гра в більшості його команди запрацює в найнеобхідніший момент. Зараз один з таких моментів в п'ятому матчі фіналу. Перший період. Кременчук виграє 1-0 Донбаса. Віктор Туркін шайбу підхоплює. Дріко відкривається. Туркін не віддає йому передачу. Туркін зараз на Монса. Пробує Казаковцев заважати Новіцькому на п'ятаку. Монс на синю лінію. Кидок по воротах. Відбиває Новіцький. Не викидає зараз Кременчук шайбу із зони, а тут все ж таки
зробив це Тимур Гриценко. Буквально на декілька сантиметрів Донбасу довелося виходити із зони атаки. Кожевніков. Гравці Кременчука тільки. Шишлянніков відкидає на партнера. Ще хвилина є у Донбаса. Шишлянніков. Знову Олег Шишлянніков. Другий в цьому періоді трішки чудить перед своїми воротами. Коробов. Шайбу віддавати не хоче, але Шишлянніков її відбирає. Реабілітується в цьому епізоді Олег Шишлянніков. По центру йде вперед Шишлянніков. Сам собі на хід. З Кришпінцем зійшовся в боротьбі за шайбу. Сігарьов. Є там партнер у Андрія. Кожевніков на синій лінії. Все закрито, кинути. Ну, кидати сенсу взагалі йому немає. Буценко пробує Шишлянніку віддати. Мільохін. Шишлянніков повертає Мільохіну. Мільохін підпрацьовує ковзанами. Чотири нападники зараз на майданчику у Донбаса. Сігарьов отримує по обличчю. Триває атака Донбаса. Мільохін на паузі. Ще б залишається у Донбасу. Ось зараз буде вилучення у Кременчука. Гра високопіднятою ключкою небезпечна. Андрій Сігарьов досі лежить на льоду. За грубість. Тут дві хвилини. Ще раз момент. Сігарьов отримує по шолому. Там, десь і по обличчю трішки ключкою Хришпінць пройшовся. В трьох зараз хокеїсти Кременчука, але зовсім ненадовго. Ще раз вкидання відбудеться в зоні Кременчука. Шайба у Донбаса. Журавльов. Кидає він. В більшості забивав тут Єгор Журавльов, але не зараз. Монс. Кирюков. Уже в чотирьох Кременчук захищається. Півтори хвилини більшості у Донбаса. Туркін. Монс. Туркін і Казаковцев з п'ятака, але Новицький шайбу зупиняє. Ну і ще раз. Віктор Туркін з незручною віддає на п'ятак, стрибає шайба, пробує Казаковцев все ж таки переправити її в ворота, але ні, Новицький не пропускає. Ну а від Грицьких відірвався Ніколай Казаковцев. Казаковцев вривається у зону. Хвилина на реалізацію. Відбивається Кременчук. Журавльов намагається не квапитися. Блокується кидок. Передача готувалася. Буценко все ж таки пас віддає. Але намагається Гриценко до кінця воювати. Тут бойових проти Шишлянікова. Взагалі дуже багато хокеїстів зійшлися зараз в куті майданчика в зоні Кременчука. Кременчук
Відзахищається. Остання хвилина першого періоду розпочалася. 20 секунд є у Донбаса. Момент у Буценка. Нікіта не влучає у ворота. Вбивча нагода. Мабуть, після моменту Козаковцева зараз найкраща позиція для того, щоб шайбу у ворота відправляти у Донбаса в першому періоді. Вже на останній хвилині цього періоду і на останніх секундах своєї другої більшості. Кременчук грає в повному складі. У меншості Кременчук не пропустив. Костіков пішов вперед, Олександр. Ну, часу на одну атаку зараз у обох команд. Костіков в ближньому бою Навіцького не переграв. Ну і закінчується перший період. Зараз команди підуть на відпочинок. 1-0 на користь Кременчука. І основні події нас з вами чекають іще попереду, друзі. Ми продовжуємо нашу розповідь про фінал плей-офф ХЛ. Донбас проти Кременчука. Сходяться Туркін і Сиранов в центральному колі. Туркін виграє це вкидання для Донбаса. Поїхали, період номер два. Виходить Донбас із зони. Козаковце вривається в чужі володіння. І Навіцький шайбу ловить. Непоганий прохід Козаковцева. Ще момент у Донбаса. Туркін, Нікідок, його партнера. Кутугін закриває синю лінію. На півмоменти виникають, але кидати Кременчук не дозволяє. Незручно атакувати ворота Навіцького гравцям Донбаса. Ну і зараз біля борту Сиранов Кутугіна хитнув. Дивимося ще раз. Ага, навпаки, спочатку Кутугін хитнув суперника, а потім його вже збили з ніг. Ну і там шайбу викидає за межі майданчика Єгор Сиранов. Це більшість для Донбаса. Затримка часу гри. Так кваліфікується це порушення правил. Нікіта Буценко зараз із партнерами виходить на реалізацію. Кременчук шайбу із зони не викидає. Шишляніков пас віддає. Кидок Навіцький. Буценко сам після цього сейву голкіпера суперника підібрав. Кидок Мільохіна. Встигає переміститися з кута в кут В'ячеслав Навіцький. Гриценко вставляє ключку, але Сігарьов встигає до шайби. Падає там Андрій Сігарьов. І партнери зараз намагаються утримати команду в атаці. Ні. А вдало захищається Пукс. І Кременчук вивозить шайбу до воріт Іллі Андрюкова. Неквапливо, обережненько Донбас пробує вперед просуватися, але не виходить зараз це зробити. Спроба номер два. Ні, перехоплює Кременчук шайбу. Журавльов. В своїй зоні зараз Донбас за шайбу чіпляється. Через правий край. Хорошу передачу за спину. Монц обігрується з партнером. Заковцев перед воротарем. Монц кидає, там Туркін уже. Козаковцев. Монц. Монц ще раз кидає він.
але у площі воріт зараз Ніколай Казаковцев. Про це сигналізує арбітр. Ну і ще раз Євгеній Монс і його передача на Туркіна. Ну а далі був свисток арбітра. Останні секунди більшості Донбаса. Буценко кидає на відскій. Рятує і вже у грі Сазонов. Ігор Сиранов, перепрошую, він повертається на майданчик. 5 на 5 атакує Донбас. Кидок з кола для вкидань. Ну і тут перехоплення з боку Коробова. На синій лінії віддає, вриває цю зону Дубінін. Денискін. Андрюхов відбиває цю шайбу. І зараз вилучення для Донбаса. 2 хвилини. Тепер вже за затримку часу ігрового Іллі Андрюхову. Засунуті ворота. Вочевидь, після того випадку у першому періоді попереджали. Про це не дивимось. Дубінін, а там не Денискін, перепрошую, там Сіранов був, який вискочив після вилучення свого. Ну і тут не склалося у Іллі Андрюхова. Врізається він в каркас воріт. І 5 на 4 тепер гратиме Кременчук. Готується Донбас зараз захищатися у меншості. Володимир Алексюк виграв Кременчук в кидання. У момент у Кременчука ще одна передача під кидок. Григорян, Ілля Андрюхов. Ну зараз він у цій меншості має проявляти свій клас. Адже саме він цю меншість команді заробив. Журавлєв, можна викидати шайбу із зону, і це робить Єгор. Півхвилини відіграли у більшості кременчужани, які раніше 1-0 на їхню користь. Тютченка. Пролітає середню зону Тютченка. Донбас шайбу викидає. Кришпенц. 50 секунд у Кременчука. Поки що Донбас вдало в останню хвилину грає під час входу суперника в зону. Не дає нічого зробити. Григорєв. Тут уже боротьбу нав'язує Кременчук. За шайбу потрібно воювати, але знову Донбас її викидає. Мільохін чіпляється. Нікіта Мільохін пробує тримати шайбу в чужій зоні. Кожевніков, його кидок блокують. Після рикошет шайба прилітає до воріт Новіцького. Знову Кожевніков. Ще раз він кидає. Новіцький гру зупиняти відмовляється. Донбас в повному складі.
Перехоплює зараз Толстушко в середній зоні. Передачу віддає Квидок Андрюхов. Ох, зараз оборона Донбаса дозволила супернику створити момент. Дуже гостра ситуація. Ілля Андрюхов рятує команду. Через обрізки в середній зоні. Толстушко дає можливість кинути Євгенію Чемірілову. Як не хотів Нікіта Буценко, щоб він не дістав. Ну і Ілля Андрюхов врятував команду. Реабілітувався своє вилучення за свої 2 хвилини для команди в пасив Андрюхов. Але атакує далі Кременчук. І знову на п'ятак передача Андрюхов. Тангелов Юлдашев. Не встаючи на ковзани. Шайбу відкидає зі своєї зони. Кременчук дуже швидко туди повертається. Падає зараз Волков. Разумов. Є можливість розігнатися у Донбаса. Разумов праворуч. Костіков. Костіков за воріт. Костіков не забив. Разумов на Костікова. Дуже висока щільність гравців на п'ятаку. Там поблизу п'ятака воріт Новіцького. Разумов, Костіков на Разумова грає. Разумов за воріт. На борт. Звідти кидок. Рикошет від ноги хокеїста Кременчука. І шайба залишає зону господарів майданчика. Ще раз влітають в атаку зараз донеччани. Костіков, Захаров, Монс. Змішана ланка зараз атакує у Донбаса, але і така суміш гравців атаки не дає результату. Кременчук вивозить шайбу до воріт Андрюхова. Коробов. Коробов влучає в ногу гравця Кременчука, який йшов на зміну. Денискін в дальній верхній. Андрій Денискін не забив. Ну і ще раз кидок Денискіна. Ну і від його ключки шайба полетіла вище. Ані Григорів, ані Андрюхов її не зачепили. Таке враження. Так, кидання в середній зоні. Саме тому, що від гравця Кременчука шайба полетіла за меж майданчика. Казаковцев проти Григоряна. Казаковцев вигризає цю шайбу. Пас віддає Туркіну. Незручно, але він на Монса зіграв. Монс знову із шайбою. Казаковцев. Ні, шайба вилітає з зони атаки Донбаса. Володимир Алексюк зараз виграє спринт. Щоправда, маючи гандикап перед Казаковцевим. І гра поновиться через вкидання. Так, зараз одягає блокер свій Ілля Андрюхов. На скидання. Тютченко із шайбою. Знову вкидання виграє Кременчук. Можна грати. Ангелов Юлдашев. Точно грає на Бірюкова. Входить Бірюкову зону. Ліворуч передача. Накидає на ворота Шишлянніков, але не точно. Сухарьов. Нік Кременчук зупиняє атаку Донбаса. І тут шайба виходить за синю лінію. Як не старався Пангелов Юлдашев. Кидання в середній зоні.
Ну і ось секрет успіху Новицького. Ну це, звичайно, жарт. А зараз до ладу ковзани свого голкіпера Кременчужани приводять. І гра зараз продовжиться. У Кременчука шайба. Знову через потужне таке вкидання здалеку, без прокидання у Кременчука. Спроба завоювати собі диспозицію в чужій зоні. І момент. Новицький втрачає ворота, але сам підчищає зараз В'ячеслав. Кременчук ще раз шайбу відбирає. Ну а тепер уже відбирає Донбас. 9 хвилин позаду в другому періоді. Разумов показав, що він торкнувся шайби. І зараз сперечається з арбітром. Арбітр наполягає на тому, що було прокидання. Ну, в такому тумані міг і не побачити. Лініний. Ще раз момент Мільохіна. Новицький не запанікував. Так, ну і буде вкидання біля воріт Андрюхова. Так, ну і зараз боротьбу під бортом Кременчук виграє. Падає гравець Донбасу, але шайба у його партнерів. Це знову активний Разумов. Новицький. Ну і ще раз прохід Разумова. І заробив кидання для своєї команди. А Максим. Від синьої лінії киде Журавльов. Новицький забирає шайбу після добивання Віктора Захарова. Ще одне вкидання буде біля його воріт. Кременчук відзахищався. Денискін. Тут Журавльов і Коробов. Журавльов встигає першим, але Коробова підтримав партнер. Денискіна знову обезброїли. Ну і повітряна тривога в зоні Кременчука. Що, не встигає Костюк? Просвистіли арбітри прокидання. Іде Журавльов. Ось так це було. Новицький, ви бачите, на льоту. Шайбу виловлює. В більшості Журавльов під дальню стіечку закидав Новицькому. Тоді голкіпер Кременчука був закритий своїми чужими.
Цього разу він бачив, як шайба до нього вистрибнула. Дуже важливо Донбасу забити, тому що куражиться голкіпер Кременчука. Його партнери відчувають впевненість. Васильов точно грає на Тютченка. Шайба на синій лінії. Володимир Алексюк віддає передачу. Момент у Кременчука. Андрюхов рятує. Ще добивання. Шайба в грі. Андрюхов її на мить загубив з поля зору. Разумов не дав Кисельову в порожні ворота фактично переправити шайбу. Пан Галвілдашев супернику зараз. Кидок! Повз ворота кидок. Ну тут уже ворота ці їздять як хочуть по майданчику. Андрюхов відверто грав по епізоду, а не совував їх. Кидка завдавав Ігор Саранов. Так кволенько стоїть ця права стійочка, намагаючись закрити кут, Андрюхов зрушує каркас воріт. Цього разу вже арбітри не мають до нього претензій. Намагаються там міцніше ворота встановити, щоб більше не виникало подібних ситуацій. Ще раз. Це вся майже гольова комбінація Кременчука. Гол, який не стався. Ілля Андрюхов стримав атаку суперників тут. Монс зараз проштовхує на Казаковцева. Виходить Кременчук з оборони. Ну, точніше, шайба виходить з зони Кременчука. А команда Олександра Савицького вибігає за нею. Пукс. Кутугіна тіснить під бортом, але Григорів допомагає. Ну і Хрішпінс біля своїх воріт. Ну, простріл перехоплюють. Зараз донеччани. Цігарьов пішов у відбір. Так, ну і зараз сигналізують гравцям Кременчука, що їм з зони потрібно вийти, вони вийшли. Відвоює Сігарьов. Важка битва для обох команд у п'ятому матчі фіналу плей-офф УХЛ триває. Вкидання в середній зоні зараз буде. Дубінін проти Буценка. Нікіта виграє для Тески свого, для Мільохіна. Шайбою Донбас пробує атаку організувати, але знову свисток обриває ці намагання. І знову у Андрюхова. Проблеми могли виникнути, але вже Кременчук зі своєї половини майданчика. З пасом на Денискіна перехоплює цей пас гості. Григорян. Кобілєв не відібрав шайбу Григоряна. Зараз
Той помиляється. Мільохін з шайбою. Трішки Мільохін і Буценко один одного загнали в суперника. Ну і Кременчук знову в атаці. Це Денискін. Коробов і Дубінін атакують. Ну що там зафіксували? Гравця Кременчука в площі воріт. Очевидь, так. Донбас із шайбою на Костікова. Ну, не вперше сьогодні Олександру Костікову партнери пропонують побігати. Костіков не проти, але, як бачите, шайбу не вдається втримати у зоні. У Кременчука шанс, Андрюхов. Важко дихають гравці Донбасу, які щойно свою зміну відіграли. На лаві відпочивають. Прокидання буде. Григорів шайбу пускає на лід. Зараз Донбас вже переходить в чужу зону, але маловато тут сил. Сили підтягнулися, пас з кидком Туркіна. Ну, дуже важко завершальний кидок дається Донбасу. Зараз пішов від синьої лінії Монс. Шайба в ворота не залітає ані від Монса, ані від Козаковцева. Прокидання з боку Кременчука. Ну, зараз хороша атака, затяжна. Ну і ще раз. Дивіться, як все було. Кидання в зоні Кременчука. Кидає шайбу Кременчук із зони. Денискін виграв боротьбу, але потім не дотягнувся. Заключні 5 хвилин в другому періоді. Прокидання і тут. Андрій Денискін останні декілька місяців в своєму інстаграмі дивував їздою на спортивному байку, але, як виявилось, і, власне, до хокею він непогано підготувався за місяці без гри. Андрій Денискін дуже допомагає атаці Кременчука. Зараз він на лаві, зараз атакують інші хокеїсти. І у них забирає шайбу Донбас, Кожевніков. Падає Кобілєв. Бірюков руку підіймав, Кобілєв шайбу вперед. Вилучення немає, бойових. Ну так, з надією Бірюков руку підіймав. Сподіваючись, що арбітри щось побачили. Нічого не побачили. Хрішпенс. Передача під чужу синю. Андрюхов вийшов з воріт.
Віддає шайбу Гриценко Андрюхові. Зараз Тимур Гриценко пробачає Донбас. І персонально Іллю Андрюхова влучаючи у стійку. Шикарний шанс для Тимура Гриценка. Аля Андрюхов. Так яскраво увійшовши в цей фінал, коли він замінив в другому матчі Богдана Дівченка, трішки нервує у наступних іграх. Ну і тим часом уже до В'ячеслава Новіцького атака Донбасу доїхала і змушує рятувати вже його, свою команду. Ну і ще раз цей епізод. Ну і атака, яку завершував Олег Шишлянніков, і Сігарьов там під'їхав, але вже шайба була у Новіцького. Підок, повз ворота, ні, шайба в воротах, а здавалося спочатку, що Коболєв промазав. Нікіта Буценко зараз приймає вітання, 1-1 в нашому матчі, і Тимур Гриценко разом із Олександром Савицьким згадують, як, по-моєму, менше хвилини тому Кременчук міг робити 2-0. Натомість 1-1. Ще раз давайте спробуємо зрозуміти. Кобілєв кидає, відбиває Новицький. І Буценко на добиванні. Ось як все відбулося. А не Кобілєв, Ілля Корінчук. Ілля Корінчук завдавав цього китка. Ілля Корінчук повертається у фінал. Повертається результативно. 1-1. Нікіта Буценко. Ще кидок по воротах Кременчука. Ну, як на мене, у другому періоді якось туманніше стало на Айсберзі. От буквально над майданчиком якраз от все туманно покрит. Подивіться, вдалечінь Андрюхова не видно. Він не їжачок, але він в тумані. 2.50 грати в цьому періоді. Кисельов. З Кисельовим Туркін працює. Ну і знову гра біля воріт Новіцького. Ні, Кременчук відзахищався і рветься в контрнаступ. На паузі зараз непогано Ігор Сіранов виманював на себе захисника. Той не пішов. Сіранова кидок не точний. Козаковцев. Знову шайба вилітає з зони атаки Донбаса. І ще момент, Донбас попереду, 2-1. Дежавю першого поєдинку. Що вони витворяють у цьому фіналі? Донбас і Кременчук, 2-1. Уже попереду команда Сергія Віттера. Неймовірний фінал. Сюжетні повороти не для тих вболівальників, у яких нерви слабкі. Погодьтеся. Ще раз дивимось. Сігарьов, як переграв. Сігарьов, його перша шайба у фіналі. Андрій Сігарьов переклав зі зручної на незручну. Другий матч для нього у фіналі. І він відзначається першим голом у цій серії. Півтори хвилини грати в другому періоді. Все з ніг на голову, під завісу другої 20 хвилинки. Перевертає Донбас.
закінчивши суху серію В'ячеслава Новіцького у цьому фіналі. Перервалася вона на 157-й хвилині. Ну і тепер вже психологічна перевага на боці Донбаса. Волков нервує Костікові з посмішкою на обличчі. Від'їжджає від суперника. Так, ну і за грубість обопільне вилучення Костіков і Волков. Останні секунди другого періоду. Зараз кидає Денискін. Ну і зараз ці секунди потрібно дограти, щоб команда вже в роздягальні заспокоїлася. Кидання в середній зоні буде. Ну, чекають хокеїсти на вкидання. Монс підхоплює. Донбас виграв це вкидання. І останні секунди періоду Донбас проводить в атаці. З-під ковзанів суперника Монс направляє шайбу в бік Віктора Туркіна. Той з нею зустрічається. Чверть хвилини до сирени. Подивіться, Кисельов і Бойових б'ються за шайбу. І вони її виборюють. І шайбочка разом із сиреною зараз поринає у туман. Що ж, 40 хвилин ігрового часу в п'ятому матчі фіналу позаду. Неймовірний фінал, і усе найцікавіше ще попереду. Залишайтесь з нами по перерві, повернемось в ефір. Ну що ж, третій період розпочався. Ну і зараз перехоплює Донбас шайбу в чужій зоні, там трішки Ніколай Кисельов перемудрив з грою ковзанами. Нагадую вам, що обопільне вилучення було у суперників наприкінці другого періоду. За грубість намагаються не впустити контроль над грою арбітри, тому усіх забіяк карають. В другому матчі, до речі, ось таке обопільне вилучення через прояв грубості. В повних складах діють команди. Хвилина третього періоду позаду. Прихоплює Журавльов шайбу в середній зоні. Зараз мчить до неї для Корінчук. Ну, схоже, що в третьому періоді якось поменше туману, практично взагалі немає. Так що, зрозумівши причину,
А ми, принаймні на загальному плані, дуже позбавлені цієї незручності. Міляхін киде. Новицький довго думає, але встигає шайбу в гру повернути. Корінчук перехоплює від борту. Новицький. Він усе бачив. Далі бойових. Бойових в середню зону. Там його партнери вже організовують атаку. Пукс і Сазонов. Простріл. Андрюхов лежить на льоду. Не підвівся. Кидок. Каркас воріт. Страхує Ілю Андрюхова. А далі вже він щитками шайбу відбиває. Ми зараз без пастки залишився Ілля Андрюхов. Потрібно її повернути. Ось тут шайба в грі залишалася. Ось тут кидок і вже без пастки Ілля Андрюхов. Зараз буде видно, куди шайба влучила. Щитком рятує команду Андрюхов. Далі Пукс в стійку. І Андрюхов руку тягнув, навіть незахищену руку. Готовий був підставити під шайбу голкіпер Донбасу. Ну, а що поробиш? Це фінал. Ще кидок Андрюхов відбиває. Денискіна не пускають під бортом. Кутугін зупинив. Ну і знову кидок по воротах Андрюхова. І відскок від лицевого борту сприятливий для голкіпера Донбаса. Сітку воріт з іншого боку. Не вискочила вона на п'ятак. Ще від синьої. Підставлена ключка Андрюхов. Ось такі затяжні атаки вдаються Кременчуку, коли суперник дозволяє, як казав Савицький після четвертого матчу, граємо так, як дозволяє суперник. Що дозволяє, то так міцно насідають на ворота Донбаса кременчужани. Так, а зараз я розумію, що Сергій Вітер тайм-аут взяв, щоб після цієї затяжної атаки Кременчука команда перепочила. Так і є. Тайм-аут Донбас. Сергій Вітер, ви бачите, там піхає дуже серйозно. Ну, а потім заспокоюється і давай свою команду заряджає впевненістю головний тренер Донбаса. Знову боротьба за шайбу після вкидання. Боротьба під бортом в середній зоні. Заковцев. Підхопив, але підтримки у нього не було особливої. Монс. Зміна зараз відбувається. Все може змінити гол ті чи інші ворота. Походу цього періоду зараз реагував Новицький, але шайба пролетіла повз ближній кут рамки Кременчука. Цигарьов б'ється за шайбу. Наткнений своїм голом в другому періоді. Цей гол Андрій дарує його команді зараз лідерство у рахунку, перевагу. Ну і тут подивіться, яка боротьба. Лише кремезна статура бойових допомогла його команді відзахищатися. Ну і тут блокують ключку в рамках правил.
Максиму Волкову, він же готовий був кидати. Те, про що ми з вами говорили, потрібно було забити Донбасу після невдалих в плані атаки і результату домашніх матчів. Зараз шанс на Віцький, але шайба у воротах. Після китка Буценка вона все ж таки туди залітає. Потрібно було забити Донбасу першу, за нею пішла друга. Зараз третій гол Донбаса. І зовсім інакше в плані активності і впевненості грає чинний чемпіон. Зараз потрібно дивитися на те, як все ж таки шайба в воротах опинилася. Ну і ще раз. Пролізла шайба після китка Буценка. А, ось так вона відстрибнула від щитка в пастку, залетіла в ворота. Три-один за 15,5 хвилин до завершення третього періоду, плюс 2 у Донбасу перевага. Ну і зараз Кременчуку, звичайно, потрібно йти в атаку. Але Донбас в атаці. Кременчук на Туркіна. Грицьких проти Монса. Монс шайбу відібрав. Казаковцеву, тому дуже активно заважали. Ну і тут падіння гравця Кременчука, але Шишлянникова не пускають. Ну і Навіцький шайбу довго тримав, свисток. Кидання буде біля воріт Кременчука. Кременчуку потрібно відігравати ось цей дефіцит в дві шайби. По борту шайбу запускає Кременчук. Ну і зараз Кисельов добігає. Ну і Кременчук зі своєї половини майданчика спробує в атаку піти, потрібна. Атака, і потрібна вже результативна атака Кременчуку, і не одна. Буценко перехоплює. Журавльов, недовго думаючи, середньої зони, офсайд. Нікіта Буценко в офсайді перебував, коли перехоплював цю шайбу. Ну і знову в асистентах у Нікіти Буценка Ілля Корінчук. Ілля Корінчук і Євгеній Монс сьогодні на двох три очки набрали. Але
Але ще основна боротьба у цьому матчі попереду. Аж 13 хвилин грати. Андрюхов гру зупиняє, голкіпер Донбаса. Туркін проти Дубініна. Кидання на користь Кременчука, але доводиться повертатися за шайбою за меж зони атаки. Ух, який силовий від Кобелєва проти Дубініна. Вхід у зону зараз у Денискіна, і він з китком. Андрюхов не фіксує, відбив Ілья Андрюхов. Вибиває з колії, звичайно, Донбас своїми голами Кременчук, але є моменти у Кременчука. Зараз Новицький захищається, моменти і у Донбаса будуть виникати. Туманчик все ж таки зараз накопичується над ареною, ближче до середини періоду. Ще раз кидок Денискіна і сейф Ілі Андрюхова. Далі боротьба. Кидання. Кидання Бірюков виграє у Сиранова. Ну і зараз кременчужанам не падати духом, головне. Те, що може зіграти проти них. Ну, вони стараються зараз підопічні Савицького, активно рухаються, як і раніше, намагаються тримати цей удар. Зараз іще одне вкидання буде. Нікіта Буценко виграв зараз це вкидання в центральному колі. Новицький. В середній зоні Донбас. Пас назад. Донбас пропонує супернику все ж таки якимось чином свою активність проявляти. Кидання в середній зоні зараз буде. Зараз арбітри із наставниками команд спілкуються, вочевидь. Сергієм Вітером уже, з Олександром Савицьким зараз ось. Це гру можна поновлювати.
Закидає шайбу Кременчук в зону Донбаса. Ну і зараз терміново потрібно згадувати кременчужанам їхню гру зразка матчі у Дружківці, коли вони довели, що можуть перемагати ще в суху чинного чемпіона. Зараз битва характерів. Донбас, пропустивши, забив тричі, і наразі Кременчуку потрібно доводити, що все іще не вирішено. 10:45 на це є у кременчужан в третьому періоді. Кидок з розвороту, Андрюхов відбив, і повторно який сейф Ілії Андрюхова. Ох, голкіпер Донбаса зараз впевненості із суперника іще вибиває. Віктор Тютченко летів на добивання після китка Єгора Сіранова, але двічі Ілія Андрюхов. Тут на одному телеграм-каналі хтось чомусь дозволяє собі іронізувати щодо гри Ілі Андрюхова. Поставили там відео нашої трансляції із моментом Тимура Гриценка, ви пам'ятаєте. Цікаво, чи поставлять ці сейви туди. Все ж таки потрібно бути послідовними. 10 хвилин грати в третьому періоді. Ну, все більше пауз, у нас кінцівочка буде рваною. Ну, і рівно половина третього періоду. Належить ще командам половину третього періоду відіграти. Викидає шайбу Донбас із зони. Прокидання. Кожен наступний момент може стати поворотним в грі. Тютченко бився із Кутугіним за шайбу під бортом. І боротьба ця триває у команд. Пас на Сиранова не проходить. Ну, не дає Кисельов Донбасу шайбу із зони викинути. Кутугін. Бірюков приходить на допомогу. Тут Бірюков обікрали, але Андрій Григорів зараз спокійно шайбу підбирає в боротьбу на Кутугіна. Кременчук не випускає суперника із зони. Ілля Андрюхов, що робить це? Грицьких міг скорочувати відставання у рахунку. Гра вже поновилася. Пукс чекав на передачу, але пас на нього не проходить. Прокидання. Ну, ви читаєте усе у погляді Олександра Савицького. Зараз йому не до посмішок. Ще раз шайбу Донбас викидає зі своїх володінь. Тут навіть перехоплює.
Григорян. Від'їхав назад Донбас, тільки Віктор Захаров тут залишився. Не пустили зараз в свою зону домічани Дмитра Сазонова. Знову Кременчуку зі своєї половини. Швидкий пас вперед. Над ключкою суперника спробував Чиміріло віддати передачу. Побілєв по борту і до Разумова шайба прийшла після відскоку. Знову Кобілєв. Не полишає надій Кременчук щось змінити, але ті китки, які були, потягнув Андрюхов. Ну і зараз важка боротьба, щоб знову отримати можливість кітка завдати. Лягають донечани під шайбу. Це Костіков. Підхоплює Захаров. Захаров в середньої зони. Новіцький гру не зупиняє. Ну зараз не до зупинок. Коробов пішов вперед. Проходить Кутугіна Коробов. Кутугін його гальмує. І Кутугіну партнер допоміг. Але Кременчук в зоні атаки залишається. Силовий від Разумова. Максим і так може. Максим Разумов зустрів Владислава Грицьких. Ну, вони обидва не надто габаритні хлопці, але, чесно кажучи, силовий прийом від Максима Разумова вперше я бачу. Ну, це також говорить про налаштування Донбасу в цей момент. Важливий. Виграв Кременчук в кидання. Григорян на чужу синю лінію. Ну, ще одне вкидання, на якому Туркін переграє Пукс. Ну, там, по-моєму, навіть Пукс шайбу зіграв, але зіграв її на суперників. Донбас заволодів шайбою. Володимир Алексюк. Тепер вже Донбас без шайби пресингує в чужій зоні. Повертається назад донечани, тому що полетів буквально в атаку Євгеній Чемірілов. Прокидання з боку Донбаса. Віктор Тютченко дивиться на майданчик, згадує, вочевидь, свій шалений момент, в якому Ілля Андрюхов його переграв, голкіпер Донбаса. Була можливість скорочувати відставання у рахунку. Шикарно. Дубінін зараз зривається вперед. Дубінін, Денискін, Коробов все більше час проводять на майданчику. Вони і Кисельов, Чученко, Сиранов. Ці дві ланки у Кременчука. Донбас відзахищався. Тютченко і шайба. Один проти всіх. Віктор Тютченко, Кобілєв. Без сентиментів Тютченко гальмує, але той ледь не віддав передачу на Кисельова. Ну, зараз біля воріт Андрюхова знову буде Кременчук, але шайбу потрібно ще відвоювати на вкиданні. Thank you.
Блокують кидок по воротах Андрюхова. Чим так реагував. Для Корінчук сьогодні два очки набрав. І зараз ледь шайбу не закинув. Ні-ні-ні, вона не перетнула лінію. Чітко було видно. Рятує Кременчук свої ворота. Ілля Андрюхов зараз зустрічає чергову атаку Кременчука. Якщо його тежка Корінчук не завадить супернику. А він завадив. Корінчук встигає скрізь. І до Костікова повз ворота Олександр. Разумов. Костіков уже перед воротарем Кременчука. Ні, вже він за воротами. Разумов. Разумов, Костіков і Захаров. Така собі Energy Line в третьому періоді, в другій його половині. Четверта ланка Донбасу грає, відігрує той час, який десь в першій половині матчу. Перша, друга, третя більш проводили на льоду. Зараз є запас сил, і цих хлопців бій надовго киде Сергій Вітер. В зоні Донбас зараз гра розгортається. Кожевніков дуже спокійно шайбу підібрав. Дуже спокійно. Казаковцев киде. Новицький тут уже не випустиш на лід, тому що під'їхали хокеїсти Донбаса. Ну, ось момент, коли кидав Корінчук. І дістає все от Толстушко на лінії шайбу. Нагадую, що за правилами вона має повністю перетнути лінію воріт. І також шикарний момент цього шикарного фіналу. Сигарьов не випускає Кременчук з його зони. Грицьких закидає в атаку захисник Кременчука. Ну, знову відзахищався Донбас. Толстушко. Знову поринає гра у нас в туман. Новицький вже залишив ворота. Іде ва-банк Олександр Савицький. Ну а що робити? Дві шайби потрібно відігрувати. І ще чекати, звичайно, сенсу немає. Ризик величезний, але потрібно мінус два відіграти. Зараз повз дальній кут. Кидок у Кременчука. Тут ключка вставлена. Відбувається Донбас. Немає кому пробувати кинути по воротах чи втекти до воріт. Дві хвилини залишається грати в третьому періоді. Олексюк, Разумов, проти нього Максим Разумов розхитувався у третьому періоді. Так, так, порожні ворота. В середній зоні вкидання буде. Зрозуміло, що потрібно вигравати вкидання Кременчуку, але воно програно. Кобелєв. Новицький в ворота встає. Зараз знову буде тікати за першої сприятливої нагоди В'ячеслав. Хрішпінс. Денискін бере на себе гру. Найкращий бомбардир плей-офф УХЛ, але його пов'язали по руках і ногах суперники.
Монс виходить з зони. Порожні ворота. Євгеній Монс в них не влучає. Суперник завадив. Ще раз напрямку порожніх воріт донечани кидають. Коробов. Коробов проходить Сігарьова. Андрій Сігарьов наразі і забив, і захищався, але забиває Кременчук. 2-3. Кременчук скорочує відставання. Андрій Денискін відзначається. Ну, зараз буде гаряче на цій останній хвилині. Пропускає Леандрюхов. Зараз потрібно подивитися, як і в третьому голі Донбаса. Шайба буквально під амуніцією голкіпера влітає у ворота. Денискін. Ух, слепшот, який від Андрія Денискіна. Денискін над щитком. Андрюхова забиває. 2-3. Кидання в центральному колі вже відбулося з Новіцьким у воротах. Уже Кременчук. Новіцький залишається в рамці. Тютченка. Тютченка зриває цю передачу. Тютченка проходить середню зону. Кидає Андрюхов. Шайба у нього між щитками. Вкидання буде в зоні Донбаса. Віктор Тютченка заробив його своїм кидком. Шайба зараз запуталася в лісі ніг хокеїстів Донбаса і Кременчука. Знову Кременчука, порожні ворота. Є можливість іти в атаку. Йде Кременчук. Кидок. Відбив Андрюхов. І Андрюхов як рятує зараз свою команду. Ілі Андрюхов. Він без блокера. Ось це так політ Ілі Андрюхова. Лунає сирена, Донбас вириває цю перемогу і політ Андрюхова над льодом майданчика арени «Айсберг» увійде в історію цього фіналу обов'язково. Зараз ми дочекаємось повтору, щоб побачити, як це було. Ілля Андрюхов на останніх секундах, схоже, цю перемогу своїй команді вириває з фантастичним сейвом. Ще раз кидок. Відбив Андрюхов. І тут Андрюхов на пару із гравцем Кременчука шайбу відбиває. Браво! Ну і браво обом командам за цей поєдинок і за цю фінальну серію, яка триває. Донбас знову повів у ній. Тепер рахунок 3-2. Наступний матч в неділю цієї ж вечірньої пори на телеканалі «Ікспорт». Дякую всім колегам за роботу. До наступної зустрічі в ефірі. З вами Груди, виступ коментатор Олександр Сукманський. До побачення.